я з'явилася в проєкті в момент, коли було народжено ціле мережево різних ідей. Творчі люди, відомі кримські татари, об'єдналися навколо Рустема Скибіна, навколо його організації. І потім, оскільки він уже більше все-таки як людина творча і як культурний діяч, більш відомий, аніж як менеджер, який пише грантові заявки і реалізує грантові програми, то він звернувся до мене, щоб я включилася в процес і стала частиною команди. Мені одразу відгукнулася ідея, мені дуже імпонувала тема про об'єднання українців і кримських татар і про об'єднання знову в цілісне, одне ціле української землі з півостровом Крим. Мене привела недостатня поінформованість про кримсько-татарську культуру. Я мистецтвознавець, я давно працюю в культурі, я розуміюсь в українській культурі. І я завжди відчувала, що тут у мене є прогалина. І для мене кримсько-татарська культура так само є частиною української культури, як гуцули на Західній Україні, як лемки, як бойки. Так, вони ніби ближче і нам звичніше. Ми, українці, сприймаємо гуцулів як так, ну це ж такі самі українці, як і ми, але якщо заїхати десь там високо в гори, не завжди розумієш їхню мову. Хоча ніби ми вважаємо, що вона так само є українська, тільки діалект. То у кримських татар зовсім інша мова, інша релігія. Ну, мені точно хотілося знати більше. У мене цей трепет завжди до культури був, і як до чогось невідомого, але яке я хочу пізнати, точно хочу пізнати більше. Невідомість, вона якусь може давати пересторогу, рідше цікавість. І мені так видається, що наш проєкт, одна із його важливих задач – це розвінчати якусь, не тільки міфи, про які ми говоримо, що ми розвінчуємо міфи, а вони дійсно існують і їх треба нівелювати, ми також просто даємо знання. І я побачила, наскільки це освічені, інтелігентні люди. А тепер, працюючи на чолі з Рустемом Скибіним в проєкті і з іншими, хто в нас багато задіяно, саме кримських татар, я можу сказати, що я вражена, реально вражена високою культурою, інтелігентністю, освіченістю, повагою один до одного, такою пошаною, не знаю, один до одного, і до мене. І для мене це, з одного боку, проєкт, який дуже складний в реалізації, тому що ми маємо за 4 місяці зробити портфель із 7 масштабних проєктів. Роботи надзвичайно багато і навантаження надзвичайно багато, але емоційно цей проєкт для мене найлегший порівняно з усім моїм попереднім 15-річним досвідом менеджменту в культурі. Загальновідома тема Чумацького шляху, який проходив по Україні до Криму, і те, що чумаки, українці, їздили в Крим посіль, це ж ні для кого не таємниця. Мені так здається, що знають там всі, навіть діти це. Так це ж про що говорить? Про те, що спокон віку і до часу, до кінця 19 століття, поки не пустили вже залізну дорогу, не запустили, був активний торговий шлях, який поєднував українців і кримських татар. І це був обмін товарами, інформацією, в розмові це вплинуло, так, на слова, дуже багато запозичень слів. Багато-багато в різних проявах, саме на рівні народному, побудовому такому, життєвому рівні. І це для мене просто дуже прямий показник про те, що ми торгували, дружили, як сусіди. Да, ми зараз знаходимося в Кримському домі, і це не випадкова локація для нашого проєкту, оскільки ми тут робимо виставковий проєкт, великий виставковий проєкт, присвячений державності, культурі, традиціям, обрядам, освіті, релігії кримських татар. І цей простір в центрі Києва, він перетвориться на сучасний виставковий простір, доповнений
доповненою реальністю, віртуальною реальністю, інтерактивними матеріалами, відео, яке зараз знімають для цього виставкового проєкту. Це будуть і такі художні відео, і документальні матеріали. Тут буде представлена унікальна колекція ужиткового мистецтва, близько 200 предметів. І ці предмети для виставки зараз створюють кримсько-татарські майстри. Коли колекція буде створена, наш культуролог проєкту Ольвія Аблаєва її має опрацювати як за музейними стандартами, і ми передамо не просто класні якісні предмети, а і описану колекцію, і потім вона буде представлена тут. Знаю, що не приділяла держава Україна достатньо уваги за час незалежності формуванню музейних колекцій, музейних фондів. І немає у нас на території материкової України такої повної колекції ужиткового мистецтва кримсько-татарського саме. І нехай вона зараз сучасна, але вона створена буде носіями культури, людьми, які знають, є і носіями культури, і є майстрами своєї справи кращими. І з часом вона тільки буде набувати цінності. І Український інститут, наприклад, як один із бенефіціарів даного проєкту, вони зацікавлені в таких продуктах, вони можуть їх представляти в світі, возити, показувати в світі виставку кримсько-татарського мистецтва. Друга ініціатива велика – це чотири мистецьких резиденції – театральна, музична, візуальна. Візуальна – це живопис, графіка, інсталяція. І відеоарту. За результатами цих резиденцій в вересні місяці, 23 вересня, заплановано відкриття в музеї Гончара великого виставкового проєкту, де буде все це представлено. Також там буде виставка в мобільному, VR-виставка, повністю в доповненій реальності. Предмети, які сучасних кримсько-татарських митців, які ми не можемо привезти, показати в Києві, вони будуть представлені через мобільний телефон, буде можливість їх побачити на всю стіну. Це така цікава сучасна тема. І ще будуть кілька виставок там. І також буде лекційно-дискусійна платформа, будемо запрошувати відомих діячів, відомих людей, правозахисників. Наступна, третя, називається «Арт-караван. Чумацький шлях». «Арт-караван» – це поїздка такого автопотягу від Києва до Каланчака по маршруту Чумацького шляху. Ми обрали один із маршрутів Чумацького шляху, їдемо по ньому. В чотирьох містах робимо культурно-мистецькі акції, і ми встановлюємо пам'ятні знаки про те, що тут з 15-го до кінця 19-го століття проходив шлях чумаків, який об'єднував материкову Україну і Крим. І про це буде знятий бекстейдж-фільм. Четверта ініціатива – музичний блок проєкту. Це буде аудіоальбом народних кримсько-татарських пісень у виконанні джамали, супроводі симфонічного оркестру. Також у нас буде музичний ще один блок – 5 колискових пісень кримсько-татарських, які виконують відомі, класні кримсько-татарські музиканти. Ще одна ініціатива, яка відбудеться в нашому проєкті, це міжмузейний проєкт «Крим мандрує». Ми запрошуємо зараз, і вже зголосилося 5 музеїв, ми розраховуємо, що ще долучаться музеї. Музеї України переглядають свої збірки, свої колекції на предмет експонатів про Крим. Це можуть бути кримські пейзажі, все, що пов'язано з Кримом. І роблять виставки у своїх музеях під нашою ідентикою, під нашою загальною інформаційною кампанією. Ми хочемо актуалізувати тему Криму на регіональних рівнях через музейні колекції. І ще одна ініціатива, яка буде в нас теж реалізована за цю осінь, ми її назвали «Поп-ап-бокс» шляхом кримсько-татарської семантики. Це, що знає, «Поп-ап-бокс» – це реклама, яка вилазить поверх всіх вікон. І це культурні продукти, які охоплюють всі складові проєкту.
нова сучасна візуальна мова для презентації кримськотатарської культури в світі, нова ідентика. Її розробляє наша дизайнерка Севіль Ібрагімова, і ми вже говорили з Українським інститутом, що вони можуть її використовувати для промо кримськотатарської культури в світі. Друге складова – це артбук, мальована така візуальна книга про кримськотатарську культуру. І ми її бачимо саме як подарунковою, так, щоб наші посольства могли дарувати, в теж популяризуючи тему Крима і кримських татар. І третя складова цього блоку – це відеоконтент проєкту, оскільки у нас в проєкті передбачено створення близько 50 відеоматеріалів різноманітних. І це і документальні відео, і художні відео. І вони також входять до цієї ініціативи. На даний момент в проєкті задіяно не менше 500 людей. А то й більше. Ви знаєте, от наш логотип, в його основі, як в основі всього проєкту лежить дорога, шлях. А так і в концепції логотипа закладений шлях. Коли ми їдемо, закладаємо маршрут від точки А до точки Б, а ми зробили від Києва до Криму, то він все одно пролягає через міста, і це з'являються такі менші відрізочки. І на небо, якщо ми подивимося, то зорі, вони умовно з'єднуються такими умовними лініями, яких насправді ніби й не існує, але ми так малюємо сузір'я. І так ми взяли модуль і показали, до чого я. І показали, і саме цей модуль дороги увійшов в основу логотипу. Це дуже про кримських татар, тому що, на жаль, історія останніх довгого періоду – це історія, що вони завжди в дорозі. Вони завжди змушено їдуть кудись. І з одного боку це може бути як мінусом, але з іншого, я от зараз, спілкуючись з молодими людьми, які задіяні в проєкті, це наскільки загартувало, певно, їх. І вони легкі, вони дуже відкриті до світу. Це люди дуже освічені, інтелігентні. Мені би хотілося їх представляти як дуже європейських, дуже сучасних людей, які націлені на розвиток свого народу. Це стежте за нашими сторінками. У нас сторінки є у Фейсбуці, в Інстаграмі, є в Твіттері сторінка і Ютуб-канал. Загальна назва – шлях, такий слежко, це Йол. Йол – кримсько-татарською мовою шлях. Отже, шлях, слеж, Йол – проект про культуру Криму.